Сквер від Майдану визволителів до пам'ятника матері у Кам'янському збудували майже півстоліття тому. Тож конструкції фонтану, елементи оздоблення, доріжки морально та фізично зносилися і потребували ремонту. Зараз в зоні відпочинку оновили асфальтне покриття, встановили сучасне освітлення, облаштували затишні куточки для дозвілля всіх поколінь. Юні кам'янчани мають тепер місце, де погратися, а старше покоління – спокійно відпочити. Уже він устарів, старі дерев'я, ходити було невозможно, вздиблений асфальт. Я не знаю, кому це не подобається. Современный, если мы хотим строить современный город, поэтому и красивый город. Мы только за всю красоту. Сделали очень крутые кубики вот такие вот здесь, очень крутое сделали. И это прям нам, таким мелким пацанам подходит, потому что мы очень любим там всякие трюки на них выполнять, прыгать с них. Ми вже 4 дні підряд сюди ходимо. При реконструкції скверу використовували сучасні матеріали. Старий асфальт замінили тротуарною плиткою. Встановили дитячі розважальні містечка зі штучною газонною травою. Оновили і каскадний фонтан біля пам'ятника матері, а також збудували нові водограї. А повсюди встановили лави й урни. Крім того, замість старих тополь висадили майже 300 молодих дерев – клени, сакури, берези і платани. А ще тут з'явилася гігантська квітуча павловнія. Це дуже шикарне, красиве дерево з огромной кроной, будет расти до 25 метров, продолжительность жизни его 100 лет, и года через 3 будет цвести очень красиво большими розовими цветами. На відкритті оновленого скверу міський голова Кам'янського вручив відзнаки будівельникам, які занедбаний парк перетворили на сучасну комфортну зону дозвілля для городян та гостей міста. Ми далі продовжимо благоустраювати наш город, робити його красивим, для того, щоб людям було куди піти, відпочити зі своїми рідними і близькими. У планах створити у сквері ще зону відпочинку для літніх містян та встановити столи для ігор у шашки та шахи. Навесні мають облаштувати ще й кілька дитячих зон. Альона Вітрова, Айрада Акімова, Максим Олещенко, Open News, телеканал «Відкритий».